Всім привіт! Це українка Яніна. Вітаю вас з Албанії. Сьогоднішній влог з міста Тірана, зі столиці цієї балканської країни. Запрошую, бажаю гарного настрою і не забувайте тицяти на вподобайку. Погнали! От такий у мене сніданко-обід біля дому в кафешці «Аромал». В цій паперовій скляночці в мене апельсиновий сік фреш. Я прийшла сюди, знаєте чому? Тому що тут кітон є місцевий. Я його вже погодувала. Вон він там вмостився. Нещодавно відкрила для себе таке місце біля дому. Проходила тут мільйон разів і ніколи не заходила. І дуже здивувалася, що тут такий європейський стиль. І от куштую сьогодні вперше страву, до цього напої пробувала. Зараз буду куштувати це і думати, чи варто заходити ще саме, щоб поїсти. Меню таке з нахилом healthy. Там багато соків, смузі, корисної їжі. І мені це імпонує. Також є і смаколики. До речі, зараз отут роблять крепи. А ввечері тут, мабуть, можна випити пиво і подивитися футбол, якщо за розкладом футбол. Тут такий екран і стільці, столи. Ввечері цей заклад з закладу здорового харчування стає закладом любителів футболу та пива. Тут є місцевий котик, якого всі обожнюють. Он як хвостом робить. Ніна буде в шоці. В неї з'явився тут конкурент на районі. На її палички спокушається. Я йому вже згодувала паличок. Ніна, на них дві штучки. Кс-кс-кс. Що ти, містер Кіт, як тобі живеться в Албанії? Нормально? А це вже наступний день, і я по справах приїздила до консульства нашого українського тут, в Тирані, і засняла на подвір'ї ось такі картини. А після вдалих справ потрібен і смачний обід. Я в ресторанчику «Гріфін». Знаходиться він в самому центрі. Вже була тут декілька разів. Дуже він мені подобається, такий приємний. І хочу замовити сьогодні справді албанські страви. Хочу біфлівер, печінку, яловичину. І хочу баклажан замовити. Я сьогодні гарна. Ну як? Нарядна. Була в консульстві нашому українському по справах, але вирішила вбратися якось не дуже по-спортивному, як я зазвичай. Ну і не дуже пафосно, якусь сукню теж не вдягала, але все одно вважаю, що лук нормальний. Сходила до вбиральні, а тут двері виявилися зачиненими, і мене не випускають. Ау. Мене випустили. Почався дощ якраз. У нас погода трошки змінюється. То було таке пекло і спекотно дуже було. А зараз цей тиждень буде десь плюс 16, плюс 17. І дощитиме за прогнозом. І я прогнозую, що зелені стане ще більше, ще яскравіше. Мені взагалі подобається, як тут гарно в плані природних ресурсів. Яка краса, і буде ще гарніше. А це оцей Гріфін. Дуже приємно мені тут знаходитися, як тут все оформлено гарно, подивіться. Колір стін наче темний, але він створює таку атмосферу прикольну.
наче все таке тут вишукано, приємне. І скільки зелені, погляньте, дуже-дуже багато всього зеленого. Від баклажану в замовленні я відмовилася, обрала лише біфлівер, печінку, тому що вирішила, що баклажан це вже буде занадто. То чекаю свою страву, поки вам тут все знімаю. Така сьогодні гарна. Якщо буде трошки прохолодніша погода, можна буде повигулювати хоч свою сорочку, тому що купила, не носила, бо вже 30 градусів спека було. А так ще можна буде придумати якісь луки. Мені пасує цей колір темних цих стін. Знаєте, я подумала, нащо мені той баклажан? Можу стейк замовити. Так і зробила. Як вам подача? Вогнем і мечем. Ну і печінку яловичину теж замовила. Обійдемося без баклажана. Подивіться на цю красу. Оце традиційна албанська страва. Це не традиційна албанська, але теж смачна страва. Як тут все гарно і красиво. Смачного! Що, буду куштувати. Ще мені гарячий хлібчик принесли. Такий гарячий-гарячий. Смачно приготована печінка. Не жорстка. Люблять албанці нутрощі різні їсти. Сьогодні з вами вчергове завітаємо в Тірана Рінг-центр. Доволі такий непримітний з першого погляду, але нормальний такий торговий центр. Багато людей він кожного дня зустрічає. Тому що є тут що купити і є ж тут що подивитися. Перелік магазинів отак вказаний. І запрошую. Біля мене знаходиться Тірана Рінг-центр. Я вам вже показувала, що тут є аналог пузатої хати нашої. Так загальний огляд це не робила, але по шматочкам хочу показати все-таки вам його. На мінус першому поверсі тут великий гарний супермаркет «Конад». Тут багато класних продуктів, на цьому зосередимося. Також тут є «Росман». «Росман» це типу як наша «Єва». Магазин косметики, побутових якихось таких товарів необхідних. І це такий момент, який треба знати, які магазини відвідувати, якщо живете довго в Албанії. І де купляти які продукти. Тому я думаю, що це цікаве відео, подивитися, що саме тут продається. Взагалі в «Конад» я заходжу не так часто, бо тут рівень цін вище, ніж в інших супермаркетах. Це для мене, як знаєте, як «Ля Сіль По» піти, тобто там якийсь ексклюзив придбати. Ну, цікаві позиції є. Також тут такі крісла поставили, до речі, масажні. Можна помасаджитися, поки вам це все розповідаю. Винний магазин тут поруч, такий великий. Банкомати різні, це у нас Тірана Рінг-центр. І також тут є Неранкше. Неранкше – це магазин органічних товарів, ну як органічних, різних товарів. Але там є теж цікавий асортимент, і от Неранкше тут теж є, поруч з «Конадом». Сьогодні пропоную разом прогулятися магазином «Конад» і поглянути на деякі позиції. Всі не встигнемо подивитися, бо відео буде просто безкінечним, але на щось закцентую увагу, розкажу, покажу. Нагадаю, що «Конад» – це мережа італійських магазинів. Тут багато товарів саме з Італії. В'ялені томати. Також є багато такого не зовсім мені зрозумілого, але цікавого. Завжди так подумки сміюся з цих нарізок овочевих. Я завжди кажу, що мої свинки були б в захваті від такої покупки. Загалом овочі та фрукти я в «Конаді» не купую. Чому? Тому що всі вони тут, я так думаю, певно, що імпортні, привезені з Італії.
А я живу в Албанії, можу їсти албанське, смачне, натуральне і більш дешеве. Іноді ціни на фрукти, овочі тут такі самі, як і на розкладках, але загалом в таких магазинах дорожче все коштує. Беру іноді щось таке конче необхідне, наприклад, кріп, який не завжди можу знайти десь в місті. Також тут є м'ята. І отак вибірково щось можу купити, але продуктову корзину ніколи не збираю саме в Канаді. Ціна на авокадо зараз адекватна, 750 лек тут, а в мене на розкладці вже по 600 лек за кілограм. Тому просто треба знати ціни та орієнтуватися. Ну і розуміти, що в Канаді багато саме імпортної продукції. Є такий нюанс, що в Албанії загалом ніде неможливо знайти перець чілі свіжий. Він просто тут не продається. А ось в Канаді знайшла, фіксую. Ну, а так, просто люблю тут гуляти, бо тут все так розкладено, дуже гарно, естетично. І тут є на що подивитися, чому здивуватися. Ось, наприклад, є машина, що ріже ананаси. Ну, начебто не новинка, але от мені цікаво. Цікаво також, що вже порізаний та складений в коробочку ананас коштує як половина цілого ананасу, що можна придбати тут свіжого. Ягоди теж всі імпортні, не завжди в гарному стані, тому фрукти, овочі тут, як ви зрозуміли, в основному ігнорую. Мені подобаються цікавинки, що можна знайти тут до свят. Наприклад, Великдень вже пройшов католицький, але залишилися ось такі набори до Великодня і залишилися ці величезні яйця, типу гігантські кіндери, які, напевно, що дарують в Європі на Великдень дітям. Не знала про таку традицію, але віднайшла тут дуже багато ось таких шоколадних яєць з різними сюрпризами всередині. Вони справді величезні, і ця інсталяція досі тут, хоч саме католицький Великдень вже минув. І від подарунків для дітей переходимо до подарунків для дорослих. Можна придбати пиво-каністру 5-літрову саме в Канаді. Ось такий паулайнер зараз на знижках, 1690 лек за 5 літрів. Також кекси великодні тут представлені, але я так думаю, що на смак це як панетони, які я наїлася вже на Різдво. Молоко є пастеризоване, довготривалого зберігання, італійське, є рослинного, тваринного походження, різне-різне. Ну, це начебто асортимент зрозумілий. Переходимо до речей, які можна зустріти тільки в Канаді. Наприклад, така паста з анчоусів з Ватикану. Я не знала, що це національна страва Ватикану, але от саме тут, в Албанії, в Тірані, можна придбати таку пасту з Ватикану. Також знайшла щось на кшталт чорної ікри. Проте вона трошки в мене викликає сумніви. Морські коктейлі я таке не купую, тому що свіжого тут багато. Тут це мається на увазі в Албанії. А до Канади можна приходити за сиром. Тут величезний асортимент італійських сирів і не тільки італійських. Ось тут, на відміну від місцевих албанських магазинів, можна купити гарганзоло, різні види сиру з пліснявою, грану падану, пармезани. І ось, наприклад, ціна на твердий сир типу грана падана 30 євро кілограм. Все так тут порізано, шматочками, гарно. От за сиром сюди варто приходити. Тому що албанський сир, він трохи інший. Італійці все-таки на цьому розуміються. Також в Канаді завжди гарні викладки м'яса. Закцентую знов увагу, що м'ясо – це імпортне, італійське. Підсвічено дуже гарно червоними лампами, щоб виглядало так соковито. І м'ясо дорожче саме тому, що імпортне. Але тут часто буває індичка, яку я купую саме в Канаді. Іноді мені от хочеться там індичиного придбати, щось таке. А також тут можна купити італійські різні прошуто, нарізки оці, хамончики. От така упаковка зараз будь-якого з цих видів м'яса коштує 699 лек. Іноді ось якогось такого делікатесу хочеться. Ще приходжу саме в Канаді я, щоб купити пельмені. Я знаю, що недолуго, якось не зовсім доречно називати цю італійську їжу пельменями, але це в мене це таке київське коріння говорить за мене. Ну, схоже мені ці всі тальятели до наших пельменів. І я купила сьогодні соус 4 сири саме до своїх оцих равіолі куплених.
Купила також нарізку сиру, бо нещодавно в Інстаграм показувала свій факап з несправжнім сиром з албанського маркету. І пішла між рядами погуляти. Хочу показати вам тунець. Тунець тут теж в великому асортименті. Італійський. 519 лек коштує упаковка з 3 баночок по 80 грам. Це тунець у власному соку від Конат. Також в Конат купую різні, іноді купую різні соуси чудернацькі. От ті продукти, що мені недоступні були в Києві, всякі трюфельні пасти. От мені щось таке цікаво. Мені здається, що це для мене як справжній делікатес. І от люблю роздивлятися ці баночки, щось там обирати. Соусів тут багато. І в холодильнику свіжі, і от такі в баночках. І також, до речі, в Конаді можна придбати соєвий соус. Єдине, що мені здається, що в Неранкше соус соєвий коштував реально дешевше, тому що тут велика банка такого Кікоман коштує 850 лек. Поряд Неранкше треба там брати соєвий соус. В Конаді ціни вищі, ніж в інших магазинах. Неодноразово це повторювала, але є тут дещо, що можна знайти тільки тут. Наприклад, томатний сік. Я живу за кордоном давно, і ось тут складно віднайти томатний сік. В Конаді знайшла, сховався між фруктовими соками, внизу там. От, розказала вам, де шукати, якщо вам треба. Звісно ж, в італійській мережі магазинів багато італійської пасти, різного гатунку, різної ціни, різні види. Пасту їдять і албанці також теж люблять. І я вже втомилася від продуктової цієї навали, пішла в відділ непродуктових товарів і здивувалася, що Конад випускає не тільки продукти, а у Конаду є ще лінійка засобів догляду, така побутова хімія і дуже адекватні ціни. Кондиціонер для волосся віднайшла, зубну пасту побачила від Конад, здивувалася, що вони таке випускають, не пробувала. Але, ну, візьму на замітку, може якось і спробую. Також тут з'явився SPF догляд, SPF креми, теж під маркою Conad. Буду теж мати на увазі. Іноді у Росмані все розкуповують, то можна зайти сюди. А що це в нас таке? Це каштани квітнуть. От каштани мені завжди нагадують Київ, бо з дитинства знала, що каштан – це символ Києва. Не знаю, чи розповідала вам вже, не пам'ятаю. Я думала, якщо каштан – це символ Києва, чомусь мені так вважалося, що вони лише в Києві у нас і ростуть. Я помилялася, і все одно око дуже радіє бачити каштани, отакі квітнучі десь за кордоном. Мене це просто вводить в спогади приємні і дарує усмішку. Квітнуть каштани. Зараз дощ. Я думаю, що якщо будуть дощі тривати тиждень у нас по прогнозу, то це все відквітне, тому фіксую зараз. Коли, до речі, така мокра погода, так контрастно це зелень вся виглядає. І дуже швидко росте. Раніше тут ходила, не скажу, що була пустеля, але по-іншому виглядали вулиці, а зараз оники зарості. А з іншого боку липи. Отакі великі дерева мені теж нагадують Київ. Не знаю чому. Тірана зовсім не схожа на Київ, я вам скажу, але я бачу якісь для мене потрібні деталі. Ну, це, звісно, не Київ. Це Тірана. Балкани. Ідеш біля дороги дуже голосно та гучно. Заходиш на якусь таку вуличку, тут вже затишніше. Це, до речі, та сама кав'ярня, де я завжди каву п'ю. Але ще не час. А коли обираєте житло, треба зважати на місце розташування в плані шуму. Тому що, ну, я взагалі не дуже люблю жити там, де дуже гучно. А таке було, зокрема, в Саранді. Це вам для контрасту, як виглядає звичайний, не пафосний супермаркет в Албанії, там магазинчик біля дому типу АТБ. А он курку тут купила, ціла курка, гарних завезли. Ціла курка заважила кіло 600 на 880 лет.
отак тут. Тут не так, як в Канаді, але тут більше всього для життя є. Ну і, в принципі, макарони, всякі пасти теж є. Просто виглядає це, ну, не так естетично, як гарний якийсь Канад. Крупи, гречка так само, тут є і ціни навіть нижчі. Тому варто просто трошки обжитися та розібратися, і вже стане легше за кордоном. Це у нас що? Це перець, фарширований сиром. Магазин для місцевих, тут туристів взагалі нема. Ось що їдять місцеві. Іду, дощ, вона під машиною сидить, моя Ніночка, я все кинула, свою курку кинула. Ноги стирчать. Ця ре, зараз буду її годувати. Ніна, кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Моя дівчинка. На паличку. На. Ніна, на жаль, залишається на вулиці, а я йду з куркою додому. Починається дощ. Купила, окрім курки, в Росмані там ось такий блиск русаленька від Essence. Ціна питання 370 лек, але ж це ціна азарту та полювання, тому що ці лімітки дуже швидко розбирають, і їх нема просто в наявності. Я була в одному Росмані вчора, а сьогодні знайшла в Тірана Рінг-центр цей блиск для губ. Дрібничка, але це речі, які роблять настрій в часи, коли настрій віднайти не так і легко. Тому балуюся, такий блиск. Так делікатно цей блиск виглядає на губах, трохи з таким перламутром. Я люблю таке. І на цьому завершуватиму цей влог. Побачимося в наступних. Підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там викладаю історії, там викладаю пости, пишу дописи. І там цікаво. Тож побачимося і на каналі, і в інстаграмі. Всіх обіймаю, кажу слава Україні!